Ну і, звісно, прибирання не обходиться без традиційних і вічних інструментів. Це лопата і мітла. Бачимо ось біля нового АТБ на проспекті Космонавтів. Двірник, який переважно у нас літнього віку, чистить пішохідний перехід для того, щоб люди від свого добового магазину могли безпечно переходити дорогу. Поряд подруга мітла, лопата, все як завжди, дорога чиститься. Це вже початок 11-ї години.